Тисячі загиблих, десятки тисяч поранених, серед них жінки та діти. Тільки з початку 2017 року внаслідок війни на сході України загинуло 35 мирних жителів. Ще 156 людей отримали поранення. Кілька днів тому російсько-окупаційні війська здійснили черговий акт насильства проти мирного населення. Навіщо стріляти по тим кварталам, де живуть люди? Ну навіщо? Страждають. Тут не було ні одного військового. Тут нема просто ні одного військового, якраз в цьому місці, де сталася ця трагедія. Жах, просто жах. Ті, хто вижив, внаслідок інтенсивних обстрілів залишилися без даху над головою, що вже казати про продукти харчування, одяг та інші найнеобхідніші речі. Вже 3 роки допомагають постраждалим на сході країни волонтери благодійного центру «Віфанія». В зоні війни перебувають 86 представників їхньої організації та 26 капеланів. Кожен день на передовій. І через їх ми допомагаємо солдатам. Ми допомагаємо тим, які можуть загинути не від пулі, а загинути від стікання кров'ю. Тому в цьому році вже 2 грузи ми відправили медицини, першої необхідної медицини, щоб спасти тих, кого ще можна спасти. Там наші церкви повідкривали столові, де хоча б один раз в сутки кормять гарячим супом тих, кому зовсім проблема, зовсім біда. 25 тонн благодійного конвою відправляються на схід України 18 травня. Тут зібрані найнеобхідніші речі для цивільних та військових, які зараз знаходяться на лінії фронту. Благодійники зібрали велику кількість продуктів харчування – крупи, консервація, в тому числі і м'ясні консерви, олія, картопля, мука, цукор, воду, одяг і навіть дрова. Цього разу на схід поїде 25 кубометрів паливної деревини. Ми стараємось допомогти стройматеріалами, ми стараємось допомогти медициною, ми стараємось допомогти продуктами харчування, мінеральною водою. І сьогодні, кстати, ми посилаємо навіть дрова, тому що газу нема, електро відключається або взриви його відключають, і практично нема на чому підігріти. До благодійної акції долучилися усі церкви християн євангельської віри, місцеві підприємці та чиновники, а також небайдужі. Допомогу отримають кілька тисяч військових та цивільних громадян, які знаходяться у зоні війни.